нехай поблагословить тебе Господь, нехай Він тебе стереже, нехай зверне Господь на тебе лице своє, нехай буде милостивий до тебе і дасть тобі мир. Вчора мали чудовий день хрещення, і багато друзів, багато братів і сестер приїхали, але не всі змогли бути. Ви сьогодні після молитви зможете поздоровити наших друзів, які приймали хрещення, і нам приємно бачити їх усміхнені лиця, їх комітмент, що вони посвятили себе Господу. Ми помолимося. Господи, ми щиро Тобі вдячні за цей приємний день, за те, що ми могли бути в домі Твоєму. І ми сьогодні згадували Твої страждання, Твою пролиту кров, Твоє тіло, яке було побите, опльоване за наші гріхи. І допоможи нам, як ми сьогодні чули, жити і практикувати цю позицію розп'ятого християнина, що ми дивились на Тебе, дивились на небо, не планували так багато в нашому житті, але планували бути одного дня з Тобою. Ми дякуємо Тобі за брата і сестер, які, Господи, сьогодні вперше могли приймати участь у вечері Твоїй. Нам приємно бачити їхню радість, їхню посвяту служити. Благослови, щоб це бажання було кожний день в їхньому житті, що вони пам'ятали про Тебе, про Ісуса, який помер і воскрес, і чекає їх на небі. Допоможи, щоб їхнє життя було віддане Тобі на служіння. Благослови, Господи, всіх нас, і розпусти нас з миром від ніг Твоїх. І допоможи, щоб ми ввечері могли прийти разом, поклонитись Тобі, віддати Тобі подяку. Хто особливо хворіє, кому важко сьогодні, хто не може бути в церкві, підтримай таких. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Духа Святого нехай буде завжди з нами. Амінь. Амінь. З миром Божим вітайте один одного, вітайте наших нових членів церкви.